Україна демонструє свою готовність до надання всієї необхідної допомоги біженцям з Російської Федерації, які усвідомили наслідки режиму тоталітарного для себе і безповоротності того, що відбувається, що війна продовжується, затягується, приходить на їхню територію. Отже, вони потребують допомоги і можуть її отримати. Але оскільки на цій території є цивільне населення, то українська сторона демонструє. Ми будемо діяти зовсім інакше, ніж це робили росіяни. Ми не будемо робити того, що робили росіяни в Бучі, Ірпіні і багатьох інших населених пунктах України. Розбите все, побите все. Ну, що вам ще сказати? А газу, світ є? Нема ні газу, ні світу, ні води. Немає нічого. Так, по всіх вулицях. Це сталося після нашого наступу. Зараз не достають гранатомети, артилерія. Зато коби кожен день тепер летять.